Це Людмила Клименко, пенсіонерка. Живе у будинку на вулиці Генерала Пополя з 1993 року. Декілька років збирає сміття, сортує та здає. Вечором не роблять ці, як називаються, прийомки. От. А я здаю, та й хліба купляю, і все купляю. Вечором ось я його поскладала, пов'язала. Зараз відвезу і прийду, опять буду складати. Я зараз вивозю, я сказала, що я за цей місяць я все вберу. За кілограм картону бабуся отримує 1 гривню, за пластикові пляшки – 3. А що, як у мене, що, 2200, зараз вже більше пенсія мені додали, скільки, мабуть, 2600, я не пам'ятаю. Ну, в общем, а за газ 2700, що мені робити? Воровати те, не піду, от я так грибусь, як можу. Не влаштовує спосіб життя пенсіонерки сусідів. Людмила Плохенко живе тут 29 років. Скаржиться на неприємні запахи від сміття та паразитів. Це все гниє. Всю зиму лишиться. Запах, це щури, величезні таргани бігають, розумієте? Якщо вітер, то все це сміття в нашому полісаднику. Я не знаю, що ще сказати. Біля купи сміття збираються собаки. Онуків випустити на вулицю дуже небезпечно. Тут завжди собаки дикі, тут ціла свора бігає. Ну так. А лично мені на неї вплинути неможливо. Чоловік вже зациклився на чомусь своєму, і він вважає, що так буде краще. Єдине, бачу, це в наглу привезти машину, це все вигрузити і викинути. Так тільки. Сусіди зверталися за допомогою до адміністрації Корабельного району. Минулого року я звернулася до райвиконкому, написала лист депутатській комісії. Приїхала комісія, склали акт з вивезення сміття. Але тоді сміття, звичайно, не так було ще багато. Акт склали і поїхали. Прислали мені листа. На вашу відповідь отримано щось. В принципі, нічого зроблено не було. Ми телефонували на робочий номер Олександра Гвозденка, заступника голови адміністрації Корабельного району. Ніхто не відповів. Тоді наша знімальна група поїхала до адміністрації. Керівництва на місці не було. Дежурний. Тут телебачення Миколаївна. Інтерв'ю Цуканова і Гвозденка, їх нет на місці обоє. Запитайте, будь ласка, коли вони будуть? Ми телефонували... А коли вони будуть, ви можете сказати? А тут, між прочим, подмінний секретарь, вони навіть не знають. А коли ж вони будуть? Не відчитуються, тому я тут подмінний секретарь, я з'явилася тільки з обіду. Ми спробуємо зв'язатися з керівництвом адміністрації Корабельного району 11 квітня. В свою чергу Людмила Клименко пообіцяла прибрати сміття з прибудинкової території до кінця квітня. Світлана Кльосова, Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини.